насправді сьогодні вже з декількох сторін обговорювалося це питання, але насправді хотілося б зрозуміти, що цей закон приймається і це не є той закон, який можна завтра чи післязавтра змінити. Здається, це повинно бути довгостривалий закон, і перше ніж навіть вносити ці законопроекти, мені здається, навіть недолік цього закону, тому що не було проведено попереднього обговорення. Страх, який зараз панує в суспільстві, він є страх повсюди. І ми це бачимо на прикладі так званого кінця світу, який оголосили. Бачите, і це так само такий самий аналогічно страх і по відношенню до трансплантології. Тобто людина думає, що її будуть десь розбирати на частини і інші речі. Мені здається, тут варто було б термінологію закону замінити деякі терміни, тому що, знову ж таки, це викликає страх. Наприклад, матеріал сказати, можливо, якимись іншими речами. Також важливо пам'ятати, що будь-яка добра справа, попавши в погані руки, набирає недобрих речей. Тому найперше, що потрібно зробити, це підготувати справді суспільство. Так як сьогодні було сказано, що є таких три причини, які відштовхують людей від цієї теми взагалі. Навіть спілкуватися про цю тему багато хто не хоче, тому що вважає, що це є стосується всіх, крім мене. Тому це і не перша професійна тема, тема медична, як ми сьогодні говорили, але я вже почув, що встановлення смерті, тому що була дискусія, пані Пухтєєва казала, що після зупинки серця, після зупинки мозку, якщо закон передбачає після зупинки мозку, це одна справа. Якщо тільки після зупинки серця, як ми знаємо, є і клінічна смерть, і інші речі, які можливо піддавати цьому сумніву. Також моральна, найважливіше це моральна, продавати чи дарувати. Церква відноситься до самої трансплантації органів позитивно, наша церква. Але, знову ж таки, повинні пам'ятати про гідність людської душі і людського тіла, що це не є щось особисте, щось моє. Наше життя – це дар. І тому наше тіло, поки воно живе, воно працює після смерті, як сказав сьогодні Анатолій Іванович, про святого Івана Павла ІІ. Вправді ми візьмемо з собою наші вчинки, наші добрі чи погані діла. Тому це дуже важливо, якщо ми будемо робити все для того, щоб пропонувати людям бути донорами, але ні в якому разі не продавати. Бачите, і сюди вже старається вникнути комерціалізація, і все кажуть, що не можна купити за малі гроші, то можна купити за великі гроші. Мені шкода, що навіть такі речі, вони знову ж таки впорядковуються матеріальному зиску. З одної сторони, я сьогодні, як сказав Олексій Олексійович, що собівартість тільки 10 тисяч, а все інше – це є комерція. Тому дуже погано, коли все зводиться тільки до матеріальних благ. І остання річ, про яку хотілося б сказати, що насправді довіра сьогодні, і це треба визнати, до влади чи до медицини є низько в суспільстві. Тому ми зі своєї сторони будемо старатися робити все для того, щоб до цієї теми, тому що це тема моральна, як ми сьогодні сказали, Анатолій Іванович, моральна і етична найперше, робити все для того, щоб підтримати. Тому що будь-які життєві ситуації можуть бути з людиною, а якщо інша людина потребує, повинні зробити для того все, щоб ця людина отримала те, що вона потребує. Тому, так як я знову говорив, і з того почав, що церква, наша церква, підтримує трансплантологію, але треба зважати на ці всі речі. Моральні, етичні і найперше, щоб була збережена гідність життя. Я боюся, щоб завтра після прийняття цього закону всі не побігли в поліклініки і не писали заяви, а воно може так бути. Якщо не буде проінформованості, якщо не буде донесення правдивої інформації, не перекрученої, не з третіх чи четвертих джерел, а правдивої інформації, можуть бути і такі речі. І тоді 99% буде заяв, буде внесено в реєстр, і знову так, як і сьогодні, будуть робитися одиниці тільки по пересадці, чи нирок, чи печінки, чи інших органів людини. Тому найперше – це інформація, правдива і авторитетна інформація, яку ми повинні доносити до людей. Щиро дякую. Дякую. Я можу сказати, що найважче приймати